Хороші серії ігор завжди приємно згадувати, а культові залишаться у нашій пам'яті назавжди. Одні з таких є Колін Макрей Ралі, яка була еталоном жанру продовж десятиліть. Свою історію серія починає ще у 90-х, коли з'явилася перша частина перегонів. Окрім своєрідного реалізму, який намагалися запропонувати гравцям розробники із Codemasters, забавку наділили пристойну, як на той час, графікою. Починаючи із малого, серія здобувала дедалі більшу популярність, адже давала змогу гравцям відчути дух професійних ралійних змагань. Проте починалося все не з гри, не з розробників, навіть не з ідеї, а людини. Колін Макрей – професійний шотландський гонщик, який пов'язав життя з ралі, продовживши справу свого батька. Чемпіонство світу йому вдалося здобути лише раз у 1995 році. Тоді він став наймолодшим володарем цього титулу за всю історію WRC. Колін Макрей завжди давав відсіч суперникам, вигравши купу етапів. Потрібно наголосити, що Субару завдячують йому своєю світовою славою. Адже завдяки Макрею назва цього автомобільного бренду стала популярною після здобутих кубків конструкторів за 1995, 6 та 7 роки. На жаль, його життя обірвалося доволі несподівано через авіакатастрофу. Разом із Макреєм у приватному гвинтокрилі загинув його 5-річний син та ще двоє друзів сім'ї. Перебуваючи за штурвалом, Колін імовірно зробив усе, щоб запобігти катастрофі, але вижити не вдалося нікому. Створюючи свій перший ралійний автосимулятор, розробники із Codemasters зосередилися на реалізмі. Повірте, в цьому вони були не новачками, адже раніше вже створювали декілька гонкових ігор. Ще до релізу Колін Макрей Ралі Codemasters клопоталися над ще одним симулятором – Toka Touring Car Championship. Доля цієї серії пізніше дивним чином перервалася, і її просто замінила Grid, яку дуже тепло прийняли фанати перегонів. Перша Колін Макрей Ралі має декілька режимів. Найважливішим, звісно, є чемпіонат. У ньому потрібно показати свою майстерність, пройшовши всі етапи від початку і до кінця. Він слугує своєрідним режимом кар'єри. І повірте, здобути омріяний кубок не так просто, особливо для новачка. Режим ралі існує для тих, хто бажає просто додатково покататися улюбленими трасами, а випробування на час дає змогу відшліфовувати свою майстерність, поліпшуючи власні показники на випередки з часом. Найцікавішою з усіх, втім, була ралійна школа. У наступних частинах забавки її більше не було. Цей режим дає змогу простому смертному наочно ознайомитися з особливостями керування ралійним автомобілем. Від гальмування до віртуозного входження в поворот тут можна багато чого навчитися. Така схема зберігалася аж до Колін Макрей Ралі 2005, де нам вперше запропонували пройти цілу кар'єру гонщика, а не окремий чемпіонат. Кількість автомобілів, починаючи з першої частини, була невелика. Проте у кожній новій забавці збільшувалася. Колін Макрей Ралі все ще й залежало від вибору рівня складності. Новачки можуть вибрати собі якийсь із передньопривідних автомобілів. Більш впевнені у собі гравці мають змогу використовувати повнопривідні авто. Той, хто пройшов чемпіонат один раз, має змогу випробувати свої сили на найвищому рівні складності. Але уже з допомогою більш потужних бонусних агрегатів. Найпопулярнішим серед усіх автомобілів колись був Subaru Impreza, який на той час пілотував сам Колін Макрей. Перша Колін Макрей Ралі справді виглядала доволі реалістично. Її основною фішкою стала система пошкоджень. Після кожних двох заїздів авто можна полагодити та налаштувати відповідно до майбутніх погодних умов або типу траси. Колін Макрей Ралі хизувалася наявністю реальних ралійних треків. До гри додали 8 етапів – Нова Зеландія, Греція, Монако, Австралія, Швеція, Корсика, Велика Британія та Індонезія. Останні, до речі, наяву так і не змогли провести. Через заворушення в країні тамтешній етап було скасовано, але в грі він залишиться назавжди. У
Оскільки реліз забавки відбувся у далекому 1998 році, для першої PlayStation і ПК рівень графіки для нинішнього покоління гравців здаватиметься дуже низьким. Але тоді більш реалістичного автосимулятора годі було шукати. Ефекти бруду, який час від часу вилітає з-під коліс, або води при наїзді на калюжу, наче переносили нас у світ ралі. Автомобілі виглядали доволі реалістично, та й на дорозі поводилися найгірше. Зміна огляду була приємним бонусом для тих, хто у 90-ті бажав справжнього реалізму від автосимуляторів. Звукооточення також заслуговують особливої уваги, адже рев автомобільного мотору можна порівняти лише з трансляцією WRC. Принаймні, такі асоціації виникали майже 20 років тому. Кожне зіткнення супроводжується характерним ударом, який означає лише одне – «Хлопче, ти в халепі!». Під час заїзду нам допомагає штурман. Він вказує складність повороту, наявність трамплінів або що, тобто попереджає про можливі труднощі. До озвучення Колін Макре Ралі для більшого реалізму був залучений тодішній штурман Коліна Макрея Нікі Гріст. Дивно, коли ти змагаєшся з Коліном Макреєм, але його штурман допомагає тобі. Мультиплеєр у ті часи не був пріоритетом, тому в першій Колін Макре Ралі його не було. Втім, гравці могли насолодитися змаганнями через локальну мережу та спліт-скріном на двох. Цього було достатньо, аби провести у грі додатковий десяток годин. Попри всі перелічні аспекти, гру сприйняли доволі холодно. Це зараз про неї можна говорити як про беззаперечну класику, а тоді критики мали до чого прискіпуватися. Та на тих, хто гідно оцінив якість гри, очікувало продовження, яке розставило все на свої місця. Хлопці з Codemasters вирішили продовжити у тому ж дусі, створивши сиквел до першої Колін Макре Ралі. Суттєвих змін друга частина не зазнала, проте в ній позбулися купи недоліків і загорнули все в яскравішу обгортку. Саме лише меню і перемикання між його пунктами візуально виглядає краще. Принаймні не настільки банально, як у першій частині. Гравець може обирати із декількох типів змагань, з яких основним залишається чемпіонат. Є також самітна гонка та перегони на випередки з часом. Якщо ви бажали позмагатися з супротивниками пліч-опліч, то подібні змагання позначені окремим пунктом. Там також є свій власний чемпіонат та самітна гонка. Вибирай, що хочеш і коли хочеш. У Колін Макре Ралі 2 немає обмежень щодо автомобілів. Тобто тепер їх наявність не залежить від рівня складності. Спочатку певна кількість авто заблоковано. Для розблокування потрібно просто виграти чемпіонат. Важко сказати, що автомобільний парк суттєво збільшився, але розробники додали й нових конячок. Позмагатися можна на тих же 8 етапах, от тільки з деякими змінами. До списку доступних країн увійшли Італія, Кенія, Франція та Фінляндія. Знайомі Велика Британія, Греція, Швеція, Австралія залишилися. Геймплейно гра мало змінилася. Гравець повинен налаштовувати авто перед початком етапу. Якщо невдачно вдалося уникнути, то через кожні два відрізки автомобіль можна ремонтувати, використовуючи дані на ремонт час. Так повторюється від етапу, допоки хтось не виграє кубок. Після цього розблоковується найвищий рівень складності, де боти вже не будуть збавляти швидкості. Заблукати на трасі важко, тим паче з підказками штурмана. Залишили розробники і зміну огляду траси. Вигляд із салону – це просто необхідна складова подібної гри. Колоритні відео, які показували наступний етап, зараз можуть примусити згнити ваші очі від розмитих пікселів. Але на старих екранах з малою роздільною здатністю вони виглядали неабияк круто. Власники ПК також могли позмагатися між собою через мережу. Така родзинка була ексклюзивом для цієї платформи. У ній не було чогось неймовірного, але сама лише можливість позмагатися з кимось не лише у себе вдома через сплітскрін неабияк інтригувала. Колін Макре Ралі 2 виглядала довершено, особливо на фоні своєї попередниці, тому зараз з нею пов'язують найбільше приємних спогадів більшість шанувальників серії. Втім, розвиток франчайзу призвів до того, що розробники замінили гардкорність на казуальність. Принаймні, це гарантувало популярність майбутніх забавок. I'm a bird, I can fly.
Після виходу третьої частини стало зрозуміло, що серія починає хворіти на конвеєр. Проте якість продукту на диво лише зростала. Пізніше це призвело до несподіваних результатів, завдяки чому франчайз досяг небачених висот і вийшов за рамки автосимуляторів. До тих часів Колін Макрей, на жаль, не дожив. Про це та багато чого іншого ми ще побалакаємо у майбутньому. А поки не збавляйте швидкості. Для вас балакав Ігор Анісімов, текст писав Володимир Вітовський. Тисніть вподобайку, наче на педаль газу. Підписуйтеся на наші сторінки у соціальних мережах та залишайтеся з Play.ua. До зустрічі!